В Миколаєві вночі 4 травня сталася пожежа. На площі 2000 квадратних метрів горіло деревообробне підприємство, повідомив начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Олександр Задорожний. Пожежа також пошкодила два склади з сусіднього магазину, розповів охоронець Анатолій. Ну, почалося все і минут 17-18 второго, це так сказав охранник, який був передо мною. В час ночі він виходив, все було нормально. А потім, говорить, що минут 17-18 второго почув тріск, вийшов уже, шифер стріляв і горів вогонь. Тут знаходились краски, рубероїд, електроди, генератор. Воно вже кілька разів загорається, я відром тушу. Зараз ми рятуємо ці дошки, котрі у нас залишилися. Дошками переносимо в склади, які ще є, як то кажуть, не зайнялися. Тому що пожежа, ну, більшість дошок нас забрала. Столярні цеха, будівлі, які сохранялися дошки. До гасіння пожежі залучалось 17 одиниць техніки та 64 чоловіки особового складу. Пожежу локалізовано о 5 годині 25 хвилин. Також для гасіння пожежі залучено робот пожежогасіння. Причина пожежі встановлюється. Загиблих та постраждалих немає.